добрий день, можна вам коментарі? Шаймо, просто перше на виступ. Головне завдання нашої об'єднаної політичної сили – зберегти країну, зберегти її єдність та створити подальші умови для розвитку нашої держави. Тому ми маємо завдання, ключове завдання для кожного із нас – це сформувати відповідальні команди на місцях, які мають стратегію і чіткий план дій. Забезпечити вирішення реальних проблем регіонів через конкретні справи. Привести до влади на місцях, запросивши в команду і участі в нашій команді. В місцевих виборах волонтерів, учасників АТО, громадських активістів, тих людей, які мають авторитет, тих людей, яким довіряє суспільство, тих людей, які є зразцем дій справжніх патріотів. Незважаючи на те, є вони членами партії чи ні. Сьогодні важлива єдність громадян, суспільства з політиками, яким вони довіряють управління державою. Хочу підкреслити, на всіх рівнях. Сьогодні в нашій команді прогресивні реформатори, управлінці міжнародного, українського, регіонального рівні. Такі, як Михайло Саакашвілі, такі, як Геннадій Москаль, Наталія Резка, Володимир Гройсман. Таких людей тисячі, які готові брати відповідальність і працювати на майбутнє нашої держави. І наше завдання – зберегти і змінити країну. Це спільне завдання кожного з нас. Я вдячний кожному, хто не боїться відповідальності за свій регіон, за своє село чи місто, за те, що він робить для своєї країни.